Добрий вечір, в етері «Звіти наживо». Це спільний проєкт суспільного мовлення та громадського руху «Чесно». Ми прагнемо змінити застарілі стандарти звітування посадовців на місцях. І сьогодні будемо говорити про надання безоплатної правової допомоги у Запорізькому регіоні. І я вітаю у нашій студії. Це директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях Павло Наливайко. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Павло, я також хочу нагадати нашим телеглядачам, що триває трансляція нашої програми на сайті UA Запоріжжя, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Долучайтеся до перегляду, залишайте свої запитання у коментарях, будемо на них відповідати наприкінці програми. А також ви можете телефонувати під час прямого ефіру до нашої студії за телефоном 239-02-19. Також будемо відповідати на ваші запитання. І от, власне, зараз я пропоную подивитися візитівку, аби більш дізнатися детальніше, хто ж сьогодні у нас у студії. Наливайко Павло Іванович, директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях. Освіта. Мелітопольський державний педагогічний інститут. Закінчив у 1989 році. Запорізький державний університет. Закінчив у 1995 році. Запорізький юридичний інститут Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Кваліфікація юрист, спеціальність правознавство. Закінчив у 2006 році. Класичний приватний університет. Спеціальність державна служба. Закінчив у 2010 році. Трудова діяльність. 1988-1995 роки. Працював в закладах освіти. Вчитель географії та біології, заступник директора. 2002-2006 роки – помічник консультант народного депутата України. 2005 рік – заступник голови Орджонікідзевської районної адміністрації Запорізької міської ради. 2006-2015 роки – працював у головному територіальному управлінні юстиції у Запорізькій області, начальник відділу кадрової роботи та державної служби, заступник начальника управління. З 2015 по 2017 рік – директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Запорізькій області. З 2017 року по теперішній час обіймає посаду директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях. Член Запорізької обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти. Залучається за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини до здійснення моніторингу стану додержання конституційних прав і свобод громадян, які перебувають в місцях несвободи в рамках національного превентивного механізму. Ще раз добрий вечір, пане Павле. Наша творча група, поспілкувавшись із вашими спеціалістами центру, підготувала довідку, що, власне, представляє собою безоплатна вторинна правова допомога. Що це таке? Давайте подивимося. Безоплатна правова допомога – вид державної гарантії, який полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Безоплатна правова допомога поділяється на безоплатну первинну правову допомогу та безоплатну вторинну правову допомогу. Безоплатна первинна правова допомога включає в себе такі види правових послуг. Надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з правових питань. Складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру. Надання допомоги в забезпеченні доступу до вторинної правової допомоги та медіації. Безоплатну первинну правову допомогу можуть отримати всі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе такі види правових послуг. Захист – здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами. Складення документів процесуального характеру. Згідно статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, на безоплатну вторинну правову допомогу мають право малозабезпечені особи, діти, особи, що постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, учасники бойових дій та члени сімей загиблих учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи. Дохід не повинен перевищувати 2 прожиткових мінімуми для основних соціальних груп, інші соціально незахищені категорії осіб.
Я хочу нагадати регламент нашої програми. У вас буде 5 хвилин, аби прозвітувати за діяльність центру. А потім ми перейдемо до топ-теми. Це якість та доступність надання послуг безоплатної правової допомоги. У нас передбачені запитання, відеозапитання від громадськості, відповіді на запитання з Фейсбуку. І наприкінці програми у вас буде 2 хвилини, аби підбити підсумки нашої зустрічі. І от зараз у вас є 5 хвилин, тож звітуйте. Добре. Ну, хотілося б сказати, що система безоплатної правової допомоги сформувалася у такому вигляді вже остаточно, але продовжується в 2019 році. Якщо розглянути ретроспективу, то починаючи з прийняття закону безоплатну правову допомогу у 2011 році, формувалася система такої допомоги. І в Запорізькій області після утворення координаційного центру був створений обласний центр, який займався виключно кримінальними справами. Вже у 2015 році були утворені по всій території України, в Запорізькій області були утворені 4 місцеві центри. В 2016 році були створені бюро правової допомоги. Це було обумовлено тим, щоб приблизити надання правових послуг до мешканців віддалених територій Запорізької області. І в 2017 році регіональний центр був утворений, який діє на території 2 областей. На теперішній час у нас на території Донецької і Запорізької області працюють 5 міських центрів в Запорізькій області. Це Мелітопольський, Запорізький, Бердянський місцеві центри. В Запорізькій області працюють 16 бюро правової допомоги. В Донецькій області у нас 2 місцеві центри і також працюють 16 бюро правової допомоги. У нас є постійно діючі дистанційні пункти, які діють, ну, припустимо, в Запорізькій області, це у місті Бердянську, додатково відкритий дистанційний пункт для того, щоб збільшити можливість кількості людей, які мають отримувати правову допомогу. Також у нас в Хортицькому районі, в місті Запоріжжя, відкритий постійно діючий дистанційний пункт, де мешканці Хортицького району, Запорізької області, Осипеньківського району зможуть отримувати там послуги, які ми надаємо. А також в Донецькій області, якщо казати, ми надаємо безпосередню правову допомогу мешканцям непідконтрольних територій України на пунктах КПВВ Мар'їнка, Майорське, Новотроїцьк. Там працюють наші спеціалісти. От за поточний період до нас звернулося в Запорізькій області більше ніж 32 тисячі людей, яким більше ніж 26 тисяч осіб ми надали первинну правову допомогу. В 1500 випадків, це місцеві центри у нас, ми надали забезпечено надання вторинної правової допомоги, де необхідно було складати або процесуальні документи, або звертатися до суду інших установ для того, щоб відновити порушення права наших клієнтів, малозабезпечених клієнтів, тих людей, які зневірилися вже в надання такої допомоги. І якщо ми кажемо по регіональному центру, то на теперішній час ми видали більше 7 тисяч доручень в кримінальних провадженнях у разі, якщо особу затримали за підозрою скоєння злочину, якщо відбулося адміністративне затримання, адміністративний арешт, забезпечили виконання постанови ухвал відповідних органів та судів, якщо участь адвоката у кримінальному провадженні є обов'язковою. Тобто на теперішній час ми забезпечуємо виконання конституційних прав громадян, а саме право на надання правової допомоги, забезпечення рівного доступу до правосуддя. У вас ще залишається 1 хвилина, ви можете додати. На теперішній час ми, основний напрямок нашої роботи,
пов'язане не тільки з забезпеченням надання фізично людині права на безоплатну вторинну правову допомогу, а це і розширення її знань в галузі права, які норми законних та підзаконних актів регулюють ті чи інші питання, пов'язані, ну, які, з якими стикається людина, який алгоритм дій, яким чином людина має право захистити себе. Тобто ми роз'яснюємо людям знання норм права, щоб захистити свої права. Ось це один із головних напрямків нашої діяльності на теперішній момент. Дякую вам за звіт. І я от хочу, ми підготували мапу таку по Запорізькій області, так, майже, можна подивитися, майже у кожному районному центрі, так, представлені практично так, Мелітополі, так, да. Бердянську, Запоріжжя і по районним центрам, так? Так, значить, в районних центрах, а там у нас також діють дистанційні пункти, як я вже казав, про постійні діючі дистанційні пункти, а в тих місцях, де фізично не знаходяться наші установи, туди ви через деякий час, відповідно до дом-плану, виїжджають наші фахівці, зустрічаються мобільні, з людьми, мобільні пункти, да. А також є пункти, де можна по скайпу зв'язатися, ми встановили там відповідні комп'ютерне оснащення, і люди можуть прийти туди, їм включать ці комп'ютери, можуть поспілкуватися з нашими фахівцями, задати питання, з'ясувати якісь моменти, які правові, які їх турбують. Також у Запоріжжі два бюро працює, так? Це на... Ні, в Запоріжжі працює, якщо ми кажемо про точки доступу, про безпосередньо точки в Запоріжжі, так. На теперішній день три точки доступу, три. Тому що місцевий центр, можна... місцевий центр, бюро правової бюро, допомоги я саме і дистанційний пункт. Да. Площі профспілок і у Хортицькому районі, так? Можна це, ви розумієте, це умовно. Чим відрізняється бюро правової допомоги, дистанційний пункт і місцевий центр? Місцевий центр, на нього покладені певні адміністративні функції, але на всі ці установи покладені... На всі ці установи покладені функції надання правових на послуг. На площі профспілок. Так, такий так. Пункт. Тобто це для зручності городян у Запоріжжі. Тобто є один великий центр, там, де регіональний і місцевий. От, за адресою проспект Соборний, 77. Так? Так, так. От, а це на площі профспілок, і ще є такий у Хортицькому районі. І у Донецькій області, так? Так. Давайте подивимося мапу і... В Маріуполі так є центр і... Ну, ви бачите, це розгалужена, система. І в Краматорську, така, і в Краматорську, так. Це розгалужена система, яка дає можливість людині не їхати за 100-200 кілометрів для того, щоб вирішити свої там правові питання, безпосередньо там, де вона мешкає, звернутися. На теперішній час ми фактично сформували так надання наших послуг, де людині зовсім не обов'язково виходити з дому для того, щоб отримати правову консультацію або правову інформацію. Ну, ми ще про це поговоримо. У нас є відео, да. Просто я прошу показати, поки ми говоримо наших режисерів. Це Маріупольський центр правової допомоги. Так. От, і просто як він виглядає. І, власне, ви знаєте, ми побували у регіональному центрі, а також у місцевому, у місті Запоріжжя. І от, щоб люди більш детально подивилися, хто ще не отримував вашу правову допомогу, як він працює, то я прошу, давайте подивимося сюжет. Зараз закінчиться це відео. Добре. Ми можемо подивитися. Пані Юлія виховує доньку одна і з чоловіком розлучилася, отримує аліменти. Наразі дитина потребує додаткових коштів на лікування, тож жінка вирішила з'ясувати, чи може розраховувати на додаткові виплати від колишнього чоловіка. По відгукам в інтернеті я знайшла гарячу лінію цього центру. Звернулася на гарячу лінію, мені дали адресу. Години прийому і відповіли, що я навіть маю право на безоплатну допомогу. Тобто я можу сюди звернутися і навіть може статися, що в мене буде навіть безоплатний адвокат. Це мені дуже сподобалось, відгуки гарні, я почитала їх в інтернеті, гарні відгуки, адвокати
працюють дуже гарно. Я вирішила, що це те, що мені потрібно. За отриманням правової безоплатної консультації може звернутися будь-який громадянин. Запорізький місцевий центр відкрився у 2015 році. У приміщенні для проведення первинної консультації юристи знаходяться за захисним склом. Тут впевнені, відсутність стільців розташовує до ділового спілкування. У нас така категорія громадян. Це здебільшого вразливі категорії. І вони приходять, більшості з них іноді просто немає з ким поспілкуватися. І якщо, наприклад, їх посадити на стілець біля юриста, то вони можуть півдня просидіти, і вони так і кажуть, ну нам ж з кимось треба поспілкуватися, і розкажуть цю свою історію з 2000, скажімо там, чи з 75-го року. Коли людина стоїть біля юриста, вона налаштована на те, щоб сказати головне, що має бути, скажімо там, підставою для надання безоплатної правової допомоги, ну та таке інше. І створює таку робочу обстановку. Здебільшого юристи місцевого центру надають консультації та представляють інтереси громадян у суді по цивільним та адміністративним справам. Якщо клієнт потребує більш детальної консультації з адвокатом, тут передбачена спеціальна кімната. Від квітня 2017 року у Запоріжжі розпочав працю регіональний центр для жителів Запорізької та Донецької областей. Щодо діяльності безпосередньо нашого регіонального центру, то нами надається безоплатна вторинна права допомога виключно у кримінальних провадженнях. Особи, які мають право на таку допомогу і яким вона надається, це засуджені до покарання у вигляді позбавлення волі, особи, до яких застосовано адмінзатримання, адмінарешт та інше. У регіональному центрі цілодобово працює гаряча лінія. Оператори надають консультації телефоном з будь-яких питань в залежності від звернення спрямовують громадян до своїх відділень. Також тут отримують повідомлення від правоохоронних органів щодо затриманих осіб. У чергового регіонального центру є одна година з моменту отримання повідомлення, щоб призначити адвоката для надання затриманій особі безоплатної вторинної правової допомоги. І у адвоката ще від 1 до 6 годин, у особливих випадках, пробити до затриманої особи для конфіденційної зустрічі. Система налаштована таким чином, аби гарантувати ранній доступ до адвоката кожному затриманому чи заарештованому. Пане Павло, якщо підсумувати, хто має право на представлення адвоката і вже коли ведуться справи у суді. Тобто я так розумію, що на консультацію мають право всі громадяни, так, а вже от подальші справи, якщо береться адвокат і надається держава безплатно, то це є певний перелік громадян. Да. Чому? Ну, на теперішній час близько 9 мільйонів громадян України підпадають під можливість отримання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто за рахунок держави надання, значить, вирішення питання у правовий спосіб, відновлення порушених прав шляхом звернення до суду, складання процесуальних документів, складання до установи органів, посадових осіб, посадовців, які порушили право громадянина або людини, для того, щоб ці права були відновлені. Ну, припустимо, хтось вважає і справді вважає, що йому неправильно встановлений розмір там пенсії. Він має право, якщо він відноситься до певної категорії, це малозабезпечено, якщо доходи на нього у місяць складають менше 2 прожиткових мінімумів. На теперішній час це 3960 гривень. Це один чи два? Це два прожиткових мінімуми. Це один прожитковий мінімум 1976 гривень на теперішній момент. З грудня поточного року прожитковий мінімум збільшиться, і доходи людини будуть вже більше 4 тисяч, там 4026 гривень, наскільки я там пам'ятаю. Тобто кількість людей,
Якщо не збільшується прожитковий мінімум, збільшується кількість людей, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Це дуже велика кількість, це не тільки малозабезпечення, це діти, якщо їх правопорушення, це учасники бойових дій, в тому числі АТО, родичі загиблих, близькі родичі загиблих членів учасників бойових дій. Це люди, які постраждали від домашнього насильства, це і інші вразливі категорії, які передбачені законом. Тобто вони це незахищені, так? Да, вони незахищені, це соціально вразливі і незахищені. Держава взяла на себе зобов'язання статті 59 Конституції дати таку можливість людині мати право на правову допомогу, а в випадках, визначених законом, така допомога надається безоплатно. Але я скажу, що безоплатно це для людини, але не безоплатно це для держави, для державного бюджету. Всі ми сплачуємо податки на утримання, надання таких послуг. От яка система співпраці з адвокатами? Чи є їх брак? Як, от скільки держава їм сплачує? Тобто, чи достатня ця сума? Відповідно до норм діючого законодавства, у нас з 2020 року вступає адвокатська монополія на надання правових послуг. І тільки, а також наші фахівці центрів надають правові послуги вторинної правової допомоги. Там, якщо спори витікають із галузі права, сімейних відносин, якщо це малозначні спори, спрощені. Чи вони охоче адвокати співпрацюють? Я хотів би сказати, що на теперішній час у нас 243 контракти укладені з адвокатами, це регіональним центром, і десь 200, більше 200 контрактів, 210 контрактів укладено місцевими центрами. Це достатня кількість адвокатів, яка дозволяє забезпечити виконання тих поставлених завдань, які покладені на адвокатів щодо здійснення захисту. Також я хочу уточнити, що на безоплатного адвоката має право з центру вашого і людина, громадянин, якого затримали правоохоронні органи, так? Так, Якщо воно якщо затримання відбувалося, що є гаряча лінія, є повідомлення, тобто ще ця категорія, тобто там не залежить від рівня доходів. Ні, там не залежить від рівня доходу. У разі затримання людини представники правоохоронні, уповноважені особи правоохоронних органів повинні негайно проінформувати регіональний центр. Якщо це не відбувається, то близькі родичі, особа сама може зателефонувати на телефон гарячої лінії, які розміщені в усіх установах, куди супроводжуються особи затримані, 800-213-103. Вони самостійно зобов'язані, правоохоронні органи повинні надати їм таку можливість, вони зв'язатися з центром. Ну, це виключні випадки. І ми забезпечимо прибуття адвоката для здійснення захисту з моменту затримання. У нас є приклад, тобто ви казали, що пільгова така категорія, які також отримують безоплатну правову допомогу, це ветерани АТО. Да. От є Олександр Куликов, ветеран АТО, давайте послухаємо його історію, також йому надали адвоката Ларису Желізняк, і вона також прокоментує його історію, от що з ним трапилося і в якому випадку змогли допомогти. Ну, давайте. Я проживаю з село Троянди Вільнянського району. Прийшов за то, подав документи в Держгеокадастр з міста Запоріжжя. Мені прийшов наказ на виготовлення документації земельного участка з кадастровим номером, ну, як положено. Я зробив документацію, мені зробили документацію, я відправив обратно в Держгеокадастр. І мені пройшов відказ на отримання землі, земельного участку. Тобто Комишеварська сільська рада мені відказала надання участка мені. Зараз я прошу, давайте ще послухаємо коментар адвоката Лариси Железняк. Чим завершилася ця справа? Вона ще триває. Чомусь з якихось обставин довго не оформлялися ці документи, а потім змінилося трошки законодавство. Земля була передана у комунальну власність, і Держгеокадастр без повідомлення Кулікова направив
у Комишуваську селищну раду документи для погодження, так би мовити, якби заднім числом, для погодження, для дачі, надання згоди для виготовлення цієї документації, але направив їм всі документи, які були необхідні для того, щоб погодити вже сам проєкт цього землеустрою. Селищна рада, скориставшись тим, що було змінено законодавство, і вже після 18-го року вже необхідно було отримати дозвіл на виготовлення, а у нього документація вже була виготовлена, і відмовили йому у погодженні цього проєкту у зв'язку з тим, що він не погоджував цю документацію перед тим, як виготовити ці документи. І так сталося, що він було порушено його право на отримання земельної ділянки як учаснику антитерористичної операції. Усі рішення повинні бути законні, вони повинні ґрунтуватися на законі, на діючому. Тому ми не погодилися, звісно, з таким рішенням і подали в апеляційний суд. Розглядав третій апеляційний адміністративний суд у місті Дніпрі і 29 липня 2019 року ухвалив таку постанову, де скасував рішення першої інстанції, тобто Запорізького окружного адміністративного суду, і виніс рішення по суті, тобто задовольнив наші позовні вимоги і зобов'язав Комишуваську селищну раду знову розглянути питання про надання, про погодження цієї документації вже. Однак є одна перепона, тому що ця земельна ділянка перший рік після 17-го року засіяна іншою якоюсь особою, тобто там росте щось росте, скажімо так. І тому ми запропонували Комишуваській селищній раді якось мирним шляхом вирішити це питання, можливо, за рахунок їх виготовлення іншу документацію, тому що він її за свій рахунок виготовляв. І це не такі малі гроші. І я думаю, що якщо ми бачимо, що особа користується безоплатною правовою допомогою, крім того, має пільги, і виготовити ще одну документацію на іншу земельну ділянку, це буде для нього проблематично. Тому ми запропонували, однак відповіді немає. Суспільне буде стежити і надалі за цією історією, чим вона завершиться. От, власне, ветерани АТО, учасники ООС, вони як часто звертаються і з якими ситуаціями? Ну, от на сьогоднішній день, якщо взяти взагалі від людей, яким надана вторинна правова допомога, кількість учасників бойових дій і АТО 11% складають. В різні періоди, ну, припустимо, 15-й рік, там одна ситуація – це було встановлення статусу учасника бойових дій, ну, приналежності. Дуже велика кількість людей зверталася, ми допомагали вам, їм вирішувати ці питання. Після там встановлення пільг певних. Змінюється така можливість, змінюється вся ситуація, змінюється підхід чиновників. І вони не порушують норм діючого законодавства, перестають порушувати, тому що все одно виникають рішення судів, які зобов'язують їх вчиняти дії, як визначено в законі. Але ж кожного разу відбувається, ну, якісь зміни законодавства. От, припустимо, актуальне питання – це по землі. По землі, тому що в деяких моментах геокадастр затягує розгляд питання, змінюється законодавство, десь нема проєкту, десь бажання нема, і таким чином ми в такий спосіб даємо можливість, спонукаємо певних чиновників, посадових осіб забезпечити виконання норм права, яке дозволяє учасникам бойових дій АТО отримати таку земельну ділянку. Якщо ви запитаєте, хто так більш звертається, ну, відповідні кількості для це питання місцевих центрів, це основне це у нас малозабезпечені особи. Це у нас малозабезпечені особи, я скажу, це 62%. Значить, 15% від людей, які звертаються, це інваліди, 11% це ветерани і учасники бойових дій, 10% в Запорізькій області це внутрішньо переміщені особи.
А якщо ми порівняємо кількість людей і хто по категоріям звертається в Донецькій області, це більше звертається внутрішні переміщені особи, десь там 52-51%. Які проблеми? Соціальні питання, субсидії, пільги, сімейне право, розлучення, шлюб, аліменти. А от чи звертаєте ви увагу, я розумію, що є закон, є певний визначений перелік, є певний два неоподаткованих мінімумів, які ви маєте зважати на цю суму. Але ж якщо людина працює неофіційно і вона цим користується, вона не показує в ціні свої доходи, а хтось показує там десь перевищує на незначну суму, і вона вже не може скористатися. Знаєте, чи як? Чи є якісь варіанти? Ну, ми не можемо в даному випадку. Ми працюємо з грошима державного бюджету. Ми не можемо порушувати закон. Разом з тим, у нас є співпраця з іншими організаціями, провайдерами надання таких послуг. Це право на захист, там, пролісок, інші організації в деяких питаннях, адвокати надають таку правову допомогу. Ми переспрямовуємо таких людей, які просто не можуть собі забезпечити відновлення своїх прав. Звертаємося до наших адвокатів, які, розуміючи ситуацію, безкоштовно надають таку правову допомогу таким людям. Ми вирішуємо питання, не залишаємо людей. Але ми не можемо надати всім, тому що є закон. От, власне, щодо праці громадських організацій, у нас є запитання від регіональної представниці центру UA громадського руху «Чесно» Галини Азарової. Давайте послухаємо перше її запитання. Давайте. Доброго дня. З огляду категорії людей, яка відбуває покарання у місцях несвободи і які отримують послуги адвоката Центру безоплатної правової допомоги, хотілося б дізнатися, наскільки якісно вони це здійснюють і як відбувається моніторинг надання цих послуг безпосередньо офісом Центру безоплатної правової допомоги. Дякую. Якість надання правової допомоги у нас знаходиться на однаковому рівні, незалежно від категорії, чи це людина, яка засуджена і відбуває покарання, чи це малозабезпечена особа, чи це інвалід. Бо у нас існують стандарти якості. Стандарти якості надання таких послуг як працівниками, фахівцями, юристами, так і адвокатами, затверджені в першому випадку наказом координаційного центру, а в іншому випадку спільним наказом Національної асоціації адвокатів і координаційного центру Мін'юсту. А хто моніторить, хто перевіряє? Перевіряє. Якщо ми кажемо, у нас є відповідний відділ моніторингу якості надання послуг, вони перевіряють звіти адвокатів і з'ясовують якість надання правової допомоги. Спілкуються, приймають участь у судових засіданнях, спілкуються безпосередньо з клієнтами. І я, як регіональний представник Уповноваженого з прав людини, от буквально сьогодні надійшов лист від Уповноваженого з прав людини, де на вересень і жовтень у нас заплановані візити до установ виконання покарань. У минулому році я також був в установах виконання покарань. Безпосередньо спілкувався з тими клієнтами, які отримали такі послуги від наших адвокатів. І точно знаю ситуацію щодо якості надання послуг. Хотілося б сказати, що припустимо, якщо взяти за 100% виданих доручень адвокатам, то тільки 6,5% відмовились від надання послуг наших адвокатів. Це відмова не означає, що якість не дуже висока. Це відмова означає, що людина може самостійно за власні кошти залучити собі адвоката.
Скарг обґрунтованих, у нас є комісія якості, яка створена при Раді адвокатів Запорізької там, і Донецької області. Якщо є скарги на діяльність адвокатів, ми направляємо їх туди, розглядають, і вони їх розглядають відповідно до стандартів якості. І у разі, якщо виявляється порушення стандартів якості правової допомоги, то до відповідного адвоката можуть застосовуватись певні санкції, вплоть до розірвання контракту. Такі а в деяких були? Випадках? Ні, у нас таких не було, бо у нас ми за всі попередні роки по Запорізькій області, я пам'ятаю, що була тільки одна задоволена скарга. Інші скарги, які там направлялися, розглядалися, не визнано порушення стандартів якості. Є ще друге запитання, давайте послухаємо. Давайте. Хотілося б дізнатися, чи ведеться моніторинг по справах, які ведуть адвокати Центру безоплатної правової допомоги, а саме виграні справи у судах по захисту своїх клієнтів. І дуже цікаво було б дізнатися, якщо є така інформація, того ж самого людей, які перебувають у місцях несвободи. Дякую. Тільки за початок цього року, там за півроку, да, у нас адвокати, які виконують наші доручення, отримано 19 випробувальних вироків або випадків закриття провадження. Це що значить, якщо перевести? Це значить те, що людина, яка підозрювалась і було звинувачення у скоєнні злочину, була виправдана в суді. Це завдяки діяльності наших адвокатів. Випадків звільнення від відбування покарання, тобто адвокати, приймаючи участь в процесі, добилися у 189 осіб, покарання їх не було пов'язано з позбавленням волі. Було досягнуто 25 випадків зменшення об'єму обвинувачення. Тобто обвинувачувалися і в тому. А коли дійшли до суду, в суді було встановлено, що особа не скоїла тих чи інших епізодів, які були, по яким вона підозрювалася або обвинувачувалась. І 487 випадках було призначено мінімальне покарання особам. Я хотів би привести такий приклад, де один із старіших адвокатів, який співпрацює з системою, Середа Микола Олексійович, більше 3 років захищав особу, яка підозрювалась у скоєнні злочину, пов'язаним з позбавленням життя іншої особи. Тобто вбивство? Да, вбивство. І він добився того, що особі був винесений виправдальний вирок, тому що ця людина не скоювала цього злочину. Не скоювала. А так, в силу життєвих обставин, сталося так, що його підозрювали у цьому злочині. Ще один молодий наш адвокат Руслан Балковий, він працює з 13-го року в системі, по Новомиколаївському районі, дійшовши до суд першої інстанції, апеляція і касаційна інстанція Верховного суду визнала те, що людина, яка підозрювалась у скоєнні вбивства, там 115 частина 2, отримала виправдальний вирок, тому що вона цього не скоїла. В суді було доведено, і це було в суді першої інстанції, прокуратура не погодилася, має право, другої інстанції. Таким чином ми забезпечили відновлення порушених прав цієї людини, яка незаконно підозрювала скоєння такого злочину. І ще один випадок такий, я його завжди приводжу як приклад діяльності, можливості відстояти свої права і захиститися. Це по Оріховському району
Анатолій Яковлевич, це дуже, дуже наш також досвідчений вже адвокат з досвідом роботи, який довів в суді, що факту злочину не було. А що був за злочин? Злочин була крадіжка, одна крадіжка, друга крадіжка, тобто, де було сфальсифіковано. Були жінку, були сфальсифіковані всі результати, було вимишлено така от ситуація, якої в суді було доведено, що насправді такої ситуації не було. У нас з'явилися запитання, вже наша програма вже добігає кінця, і з'явилося запитання у Фейсбуці. Перше запитання від пані Євгенії. Вітаю, підкажіть, будь ласка, як реагувати, якщо безкоштовний адвокат вимагає від підсудного гроші? Я від себе ще додам, а чи були такі випадки? І як реагувати? Я вам скажу, що були такі випадки. Ми з таким адвокатом, це був випадок у Маріуполі, ми з таким адвокатом не уклали, припинили дію контракта. Він дуже довго після цього скаржився, але це було засвідчено показами якраз клієнта нашого, де з ним спілкувалися, якраз у установі виконання покарань, де він перебував до моменту розгляду справи в суді. Ну, там були такі косвіне, так сказати, доказательства. Ми не подовжили цим адвокатам наш контракт, і він не співпрацює разом з системою. Якщо такі випадки, будь ласка, пусть або безпосередньо сама особа, або близькі родичі звертаються до нас. Пишуть ми ці скаргу. Факти, да, пишуть скаргу, ми ці факти перевіримо. Можливо, це і правда. А можливо, є деякі питання, які не пов'язані з чому-то, чомусь людям здається, ну це така прогалина, необізнаність, що судовий збір також повинна сплачувати система безоплатної правової допомоги або адвокат. Адвокат інформує. Людина, звісно, людина. Якщо суд звільнить від сплати судового збору, ну це добре буде. А скільки якщо зараз він становить? Там різні, від мінімальний від 716, по-моєму, чи 780 гривень. Але ці кошти, які повинні людина повинна сплатити при розгляді справи в суді. Ще одне запитання від пана Прохора, знову про підсудних. Як людям дізнатися про послуги безоплатного адвоката, бо більшість підсудних свого державного адвоката вперше бачить лише у суді? Ну, що можна сказати, відповісти? На протязі 5 днів після видачі доручення адвокат зобов'язаний зустрітися, якщо це захист за призначенням, зустрітися з клієнтом. А якщо це затримання, адвокат прибуває на протязі 1 години до такого клієнта. У нас випадків несвоєчасного прибуття адвоката не зафіксовано з моменту утворення центру. Тобто таких випадків не було? Не було. Щоб підсудні, якщо зустрічали адвоката лише у суді? Таких випадків не було. Якщо є такі випадки, у підозрюваного є можливість звернутися з такою скаргою, і ця скарга буде дуже уважно розглянута. Ми перевіримо, чи був адвокат насправді там, чи не був, бо ми співпрацюємо з пенітенціарною службою, у нас є механізми відстежити це питання. Це з області фантастики, але я розумію, що якщо можливі такі випадки, треба інформувати, і ми все перевіримо, і будемо вживати певних заходів. Дякую, що я хотіла вас запитати щодо випадків домашнього насильства. От ці особи, які звертаються за допомогою, мають також на безоплатну правову допомогу, незалежності від свого соціального статків. Стану, так, від статків. Так, да. Що можна порадити, от, на що звертати увагу, як писати заяви, аби взагалі, чи можна, чи важко довести такі випадки у суді, от на що потрібно звертати увагу, коли складають заяви, збирають докази? Дивіться, суть питання полягає у тому, яким чином був складений протокол. Коли визивається патрульна поліція, правоохоронні органи, то треба уважно дивитися на складений протокол протиправних дій, де буде визначено не просто, що відбувалось домашнє насилля,
А які дії відбувалися, з чим вони пов'язані, ким? Тому що перевіряючи, от, обговорюючи проблемні питання якраз надання таких послуг нашими адвокатами в судах, виникають питання, що неможливо підтвердити саме факт вчинення домашнього насильства. Тобто всі там близькі, якісь свідки, відео, фотозйомка, аудіозапис, виклики патрульної поліції, якраз фіксація, правильна фіксація уповноваженими особами Національної поліції при складанні протоколу грає дуже-дуже важливу роль у захисті прав таких клієнтів саме в судах. А зараз от у вас багато таких клієнтів? У нас небагато таких справ, але є, де ми відстоюємо, ну, в Бердянську, в Запоріжжі були випадки, коли було забезпечено право особи не спілкуватися з людьми, які він, порушнику, який вчиняв насилля. Забезпечено, щоб він не спілкувався там з дитиною, з дружиною, не мешкав у одному помешканні, не спілкувався по телефону, не вчиняв погрози. Були такі моменти, які були затверджені рішенням суду. Звертаються переважно жінки чи чоловіки? Ну, на теперішній час звертаються жінки, але це проблема не тільки жінок. У нас в Бердянську був випадок, коли зверталася вже жіночка похилого і преклонного віку, де ми забезпечили якраз от таке право і деякий час не спілкуватися із сином, який здійснював домашнє насилля по відношенні до своєї матері, а також є інші установи, які можуть надати там психологічну допомогу, матеріальну допомогу, деякий час перебування людини, яка там постраждала від домашнього насильства. Ну і в подальшому вже вирішувати питання в суді, яким чином там забезпечити, притягнути до відповідальності насильника. Закон, який був ухвалений і набрав чинності, здається, у січні, так? Щодо ну, да, він ухвалений в 17-му році, в кінці 17-го року, а там кримінальна відповідальність і адміністративна відповідальність. Він допомагає зараз? Звісно, допомагає. Він допомагає, тому що визначено, хто, як діяти, які права, яка відповідальність адміністративна, кримінальна відповідальність за такі злочини. Але от наша програма вже майже завершується, а у вас залишається 2 хвилини, аби підсумувати нашу сьогоднішню нашу зустріч і сказати ще про надання допомоги безоплатної правової, те, що ви ще не встигли сказати. Ну, хотів би сказати, що безоплатна правова допомога – річ коштовна. Тільки на сьогоднішній момент, якщо ми кажемо про адвокатів, яким відшкодовують надання їх послуг, ми виплатили більше 17 мільйонів гривень. На утримання установ системи системи безоплатної правової допомоги у нас передбачено кошторисом 27 мільйонів, але тільки 20% йде на адміністративні, надання адміністративних послуг. Все інше – це надання правових послуг нашими фахівцями-юристами. Тому держава забезпечила рівний доступ до правосуддя вразливих категорій населення і, саме головне, забезпечила відновлення порушених прав. Людина може відновити свої порушені права, незважаючи на те, що вона інвалід, що вона невеликі статки, що вона дитина, що вона не, значить, можливо, недієздатна. Тобто держава дала таку можливість. Друге питання. Отримати на теперішній час правову допомогу можна, не виходячи з дому. Можна зателефонувати за номером телефону 800-213-103. Вас переключать на ближайший центр надання таких послуг, і по телефону можна поспілкуватися, розповісти про свою проблему. Якщо людина прикована до ліжка, обмежена в русі, наші фахівці прибудуть до такої людини і будуть, ну, і з'ясують ті проблемні питання правового характеру, які є, і забезпечують надання такої правової допомоги.
Ми спільно всі правники системи безоплатної правової допомоги запровадили платформу правову Wiki Legal Aid. На ній знаходиться, вона в загальному доступі, її можуть скористатися всі. Там знаходяться правові консультації доступною мовою, правові документи, рішення суддів, процесуальні документи. Тобто з деяких моментів не треба людині, яка має певний рівень освіти, вміє читати, аналізувати, писати, вона може... Тобто є відповіді на поширені запитання. Поширені запитання, вона може звернутися туди і з'ясувати порядок, який порядок реалізації їх прав, що зробити в разі порушення і як це відстоювати свої права. І саме головне, ми на теперішній час співпрацюємо з громадськими організаціями, провайдерами надання послуг, органами місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити доступ до правової допомоги, до правових знань всіх верств і прошарків населення, незалежно від того, де вони в містах або в самих віддалених населених пунктах перебувають, і вирішити їх питання, якщо вони виникають. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Звіти наживо будуть прощатися. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із директором регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях Павлом Наливайком. Будемо прощатися, побачимося наступного місяця.